Вітаю всіх, хто працює з пацієнтами щодня. Ми всі знаємо, що навіть найкращий лікар може зіткнутися з конфліктною ситуацією. Іноді це емоції, іноді непорозуміння, а часом це юридичні ризики. Саме тому запрошую вас на майстер-клас вирішення конфліктів з пацієнтами. Під час зустрічі ми з вами поговоримо про те, як правильно діяти у складних ситуаціях, як діяти, коли вимагають повернення коштів, а також як документувати конфлікт в рамках правового поля. Ви отримаєте чіткий алгоритм дій, зрозумієте, як співпрацювати з адміністрацією та юристом, а також як захистити себе та заклад. Пам'ятайте, вчасно та професійно вирішений конфлікт здатен з незадоволеного пацієнта зробити лояльного. Тому приєднуйтесь, це знання, яке допомагає зберегти головне, а саме спокій лікаря та довіру пацієнта. Тож до зустрічі на майстер-класі.